Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 травня, четверга. Сьогодні у випуску. Сумських ветеранів привітали майбутні офіцери. Сміттєва війна в Сумах триває, крапку має поставити суд. Експозицію світлин в'єтнамського майстра сумські танцівники відкрили перформансом. Ті, хто бачили смерть в обличчя і знають справжній смак перемоги. Сьогодні в обласному госпіталі для ветеранів справжній аншлаг. До Дня перемоги герої війни збирають вітання. Хто та з чим завітав до винуватців свята – далі в сюжеті. Василь Іванович у цих стінах вже як вдома. От і сьогодні приймає гостей. Обласні та міські керманичі – всі як один – схиляють голови перед такими героями, як він. Здоров'я! З ним перемоги! Дякую. Ще раз, дісятом. Зробимо все, як ви сказали. Ваші накази – все притворимо в життя. Бережіть і смотрите, у нас кому є. Вони із вдячністю приймають квіти, вітання і теплі слова. А найбільша їх мрія звучить, як молитва. Мені хотілося, щоб мир був. Ото, що зараз щось твориться, не дай Бог. Не допустіть. Мир хочеться і здоров'я вам на довгі, щоб ви жили. І радувалися сімейками своїми і всім, і щоб ніколи-ніколи ви не боліли, щоб крепкі були. Обнімаємося і цілуємо. На ці рідкісні візити чекають не лише ветерани, а й самі гості. Одним – радість, іншим – честь. Хай це буде та увага, яку вони заслужили своєю відданістю для того, щоб ми сьогодні мали мир на землі. І найбільше, що мене вразило, це те, що майже кожен з них, з тих ветеранів, з яким я сьогодні спілкувався, вони всі закликали мене зробити все можливе і неможливе для того, щоб на Сумщині було мирне небо. Сьогодні мати мирне небо над головою. І сьогодні ми також повинні прийняти цю естафету від ветеранів і забезпечити мирне життя, мир всім і спокій всім мешканцям, як Сумщини, як міста Суми, так і всій Сумщині і всій Україні. І ми зробимо це, бо ми їх поважаємо, любимо і вітаємо. Сьогодні в області більше 50 тисяч ветеранів. Більшість із них проходять безкоштовне лікування саме в цих стінах. Заклад проліковує за рік десь 4,5 тисячі ветеранів війни, хоч кількість їх і зменшується, вік у них стає більш поважний, але вони потребують стаціонарного оздоровлення, і ми їх лікуємо. Але у святкові дні про хвороби фронтовики не згадують. У пошані – пісні, танці, польова каша і, звісно, застольні спогади про війну. Мене як забрали, я ж кажу, так я була у медсанбаті. Медсанбат. Я 6 місяців на плащ-палатках ранених тягала то. І по снігу, і по грязюці, і по дощу, і по всьому. Вони знають, що таке війна, тому щиро вірять, жертва не була марною і нащадків ніколи не спіткає їхня доля. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. Сумських ветеранів привітали майбутні офіцери. Кадети, що виховуються на прикладі мужності фронтовиків, влаштували для героїв святковий концерт. Свою долю ветерани поділяють на до і після. Війна кинула поколінню наших дідів виклик, і вони стали заручниками обставин. Був я спочатку в связі, потім рота автоматчиків, а в кінці війни, ну, 1943 року, у конної розвідки 1-го полка 565-го, 161-ї стрілкової дивізії. Я сам з Лебединського району, село Куданівки. Пройшов я пішки з Лебедина в Харків, з Харкова в Саратов 41-й рік,
От тоді і вже, от, як я тут в окруженні був з Воронежа, прийшов додому. От, і в 42-му году, в 43-му году освободили, пішов воювати і до кінця війни. Історію найкривавішої війни 20-го століття зібрали в собі такі різні і водночас схожі історії військових. Нині ветерани радіють кожній хвилині свого життя, бо знають йому ціну. Я старейшина наших ветеранів. Мені 97 років. Ребята, ви слышите? 97 років. А так хочеться жити, несмотря на те, що і ноги підкашуються, і серце болить, і голова кружиться. Жизнь ведь так хороша під мирним небушком, коли всього вдоволь. І хоча більшості з ветеранів сьогодні важко навіть говорити, їх емоції красномовніші за слова. За те, що в небі сонце світить, навесні цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики. Віддати шану та вклонитися фронтовикам прийшли і посадовці. Сьогодні ні слова про політичну ситуацію в країні, бо тим, хто вижив на полях бою, болить за нинішню батьківщину. Ми пам'ятаємо, що ви віддавали до останнього своє життя, своє здоров'я заради рідної батьківщини, не за посади, не за гроші. Ви знали, що якщо не ви, то не буде мирного неба над головою. Велике спасибі вам, що в ті важкі часи ви відстояли нашу волю. Велика пам'ять героям, хто погиб в Великій Отечественній війні. Кадети ж, як зміна захисників вітчизни, демонструють ветеранам, чого навчилися. Цього року влада відмовилася від масових заходів до Дня Перемоги, побоюючись провокацій, але від традиційного вальсу на честь фронтовиків відмовитися неможливо. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Зупинити антиукраїнські провокації на Сумщині. З таким закликом виступили активісти виборчого штабу Петра Порошенка та партії «Удар». У святкові Дні Перемоги вони взяли на себе місію охорони пам'ятників невідомому солдату від можливих сепаратистських акцій. Також з нагоди свята Великої Перемоги штаб Порошенка ініціював створення електронної книги пам'яті, до якої внесені відомості про героїв війни. Сумщина прикордонна з Росією область, тому, зважаючи на ситуацію у східних та південних регіонах України, представники місцевого передвиборчого штабу Петра Порошенка вирішили посилити охорону громадського порядку у святкові дні. Ми хочемо, щоб в місті Суми 9 мая пройшло без якихось плохих ситуацій, без провокацій. Можливим провокаціям з боку сепаратистів, з боку федералістів та всіх тих громадських організацій політичних партій, які можуть так або інакше вплинути безпосередньо на, поки що, на щастя, достатньо спокійну ситуацію, яка є в Сумській області. Проте, за тією інформацією, яка є у нас в розпорядженні і в розпорядженні силових структур, може бути всяке в ці свята. Активісти та представники Комітету безпеки, аби не викликати занепокоєння сумчан, матимуть на амуніції характерні ознаки. У них є знаки, це шеврони, які відображають український прапор, а також назва Комітету національної безпеки на їх бейджах. Всіх активістів виборчого штабу Петра Порошенка та захисників громадської безпеки вирізнятиме ще один елемент – квітка червоного маку, яка у світі вважається символом полеглих у Першій та Другій світових війнах.
Також до Дня перемоги команда Порошенка та партія «Удар» зробили ще один безпрецедентний на теренах Сумщини крок – створили електронну книгу пам'яті. Туди внесли близько 200 тисяч біографічних відомостей про героїв війни. Цей сайт він має постійно оновлюватись і для того, щоб ми всі пам'ятали героїв. Героїв, які віддали своє життя 70 років назад і героїв, які віддали життя зараз, боронячи незалежність України. Також буде створено новий сервіс, за допомогою якого кожен охочий зможе внести нову інформацію про учасників Другої світової війни у книгу полеглих воїнів. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Сміттєва війна в Сумах триває. Невизнана міською владою компанія «Сумбудкапітал» 1 травня приступила до виконання робіт. Її керівник стверджує, все законно згідно підсумків проведеного конкурсу. Але посадовці цей факт ігнорують. Зелене світло і всі переваги дають перевізникам затвердженим рішенням виконкому. На переконання юристів, ситуація навколо вивозу сміття має ознаки корупції, тому розібратися в ній повинні правоохоронці. Директор компанії «Сумбудкапітал» починає свою прес-конференцію з ранкових фото на контейнерних майданчиках Сум. Світлини демонструють роботу його підприємства, організації, визначених надавачами послуг рішенням виконкому. Різниця вочевидь. Богдан Здільник говорить, «Сумбудкапітал» вже виставив майже 200 оцинкованих контейнерів. Майданчики прибирають під мітлу і розпочали скошувати траву, як цього вимагають правила благоустрою. Все це, стверджує керівник, передбачено договором за підсумками лютневого конкурсу. А от з боку влади, за його словами, повне ігнорування. Ми цивілізовані, інтелігентні, толерантні люди. Ми не бігаємо з палками, ми не бігаємо з автоматами. Ми просто спокійно в пределах свого договору виконуємо свої обов'язки. Ну от мені непонятно, чому до сих пор там є екопоінт. Що він там робить зі своїми от цими роздолбаними баками, зі своїм обслуговуванням, яке ми вже наїли за всі ці роки. Мені непонятна позиція влади. Я от зараз звертаюся до влади. Пусть же вони внятно, публічно скажуть, що ж вони по поводу цього думають. Є ли законне основання не давати нам працювати? Яка їх позиція при виборі, скажімо, фірм, обслуговуючих міст? Это получается ручная позиция. Возникает вопрос законный. Если есть 4 участника по 2 лотам, то почему А. Мусон работает полностью на своем лоте один, а на второй лот они сгоняют троих? Почему? Где прозрачность? Где одинаковые условия? То, о чем так усиленно говорит власть. Юристи дають свою оцінку ситуації навколо вивозу сміття. Запевняють, в діях виконкому щодо визначення перевізників твердих побутових відходів є ознаки корупції. Бо намагаються в будь-який спосіб залишити старих перевізників, що давно дискредитували себе в очах сумчан. Закон про запобігання і протидію боротьби з корупцією чітко каже про те, що якщо відбуваються такі дії, треба проводити конкурс, а конкурс не проводиться. І в ручному режимі визначається, хто буде перевізником сміття, то тоді закон чітко каже про те, що це є уже ознаки вчинення корупційного правопорушення. За словами Юрія Ламаки, правове поле в сміттєвій ситуації порушувалося представниками влади не один раз. Приклад тому – визначення перевізників і забезпечення комунального замовлення за тарифами 2010 року. Фактично ж, підкреслює юрист, ніхто і не перевірив, чи діють вони. За даними офіційного сайту Сумської міськради, рішення виконкому від 2 лютого 2010 року про тариф втратило силу ще у липні того ж року. Тож у місті сьогодні немає тарифу на вивезення сміття. У нас на сьогоднішній день є діючий договір. Ми не боїмося розглядання справи в суді. Ми хочемо розглядання цього справи в суді. Суд розглядав, по суті, це справа. Всі інші компанії по першому лоту, які намагаються «Екопоінт», убирать мусор или Гринка там пытается убирать мусор, они не имеют для этого никакой компетенции и не имеют права брать у населения деньги за вывоз мусора, тем более, что они его не юридически не могут осуществлять. И у меня большие сомнения относительно фактически. Правову оцінку цьому мають дати правоохоронні органи, тому «Сумбудкапітал» готовий до розгляду справи в суді. Відповідачем на ньому має стати не виконком як колегіальний орган, а персонально кожен його член, аби відшкодувати матеріальні збитки, що компанія зазнала внаслідок перешкоджання її підприємницькій діяльності. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ.
8 травня під знаком Червоного півмісяця. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день Червоного Хреста, лікарі якого самовідно працюють майже у 200 країнах світу. В Україні це товариство з'явилося під час Першої світової війни. Відтоді медики опікуються здоров'ям наших співвітчизників. У святковий день теж виходять допомагати. Цього разу у вивченні правил невідкладної допомоги. Бажання допомогти та бути корисними – їхнє кредо життя. Популярності вітчизняний Червоний Хрест здобув на початку 40-х років. Сьогодні ж, враховуючи події в державі, організація не втратила своєї актуальності. Оказалось, что за последние годы независимости Украины мы потеряли где-то вот этот тонус населения, который говорит о том, что население готово оказывать помощь. И плюс события, которые в стране политические происходят, они подталкивают еще раз тому, що ми повинні все-таки вміти оказувати допомогу, независимо, скільки нам лет. Свято Червоного півмісяця і Червоного Хреста засноване на честь відомого швейцарського мецената Жана Дюнана, який народився 8 травня 1828 року. За його ініціативою були створені перші групи волонтерів, які надавали допомогу всім пораненим на полях бойових дій. А вже сьогодні на Сумщині нараховується близько 200 тисяч послідовників ініціатора. Нині вони вийшли на вулиці Сум, аби виконати почесну місію – навчити містян тому, що вміють самі. Два пальця цією рукою. Ось так от, добре давиш цю руку. Ось так от. Ні-ні-ні, ти прямо над ним нависаєш. На 90 градусів. Ось так от, да-да-да. І робиш назад. 30 разів. 30 разів. У взрослого чоловіка на 3-4 сантиметри повинна грудина ходити туди-сюди. Лише 10 хвилин незвичного року і юні сумчани закарбували ази першої допомоги. Запомнили чи ні? Запомнили. Я що дітям показувати, ти вже повинен запомнити це. Воно тобі пригодиться завжди. Там що-то, якщо у тебе вже з бабушкою, з дідушкою, там що-то случилось, воно ж тобі допоможе. Когда здесь дыхание мы делали, нажимали на него, тут достаточно тяжело само процесс. Самі організатори акції кажуть, головна ідея свята – гуманне та безкорисне надання допомоги нужденним. Із Червоним Хрестом обласною організацією ми співпрацюємо вже декілька років. Як правило, це заходи акції на вулицях міста Суми. Спрямовані вони для формування здорового способу життя населення і допомоги їм різних медичних фахівців. Хоча Міжнародний день Червоного Хреста на Сумщині медики вперше відзначають масштабно у середмісті, до універсальних солдатів городяни йдуть охоче. Говорять, довіряють. У собор зайшла, а тоді дивлюся, думаю, господи, чи війна вже тут, чи що таке. А тут давлення міряють, безплатно тим більше, а чого. Виписали ліки мені. Іду з міста, розумієте, через міст, із базару через міст. Ну так, дивлю, що крест, значить, що-то таке робить там. Ну і вирішив перевірити. Или в лікарню йти, там багато людей, или здесь свободно, все. Звісно, це приємно. Що за професійне свято без подарунків? Небайдужі сумчани мали можливість долучитися до доброї справи – зробити внесок на розвиток обласної організації. Будь-яку акцію, яку зараз проводимо, по чуть-чуть денежки, накаплюємо, і все-таки, я думаю, в цьому році ми щось зробимо по типу класу першої допомоги. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. Магічний дотик танцю у Сумській муніципальній галереї. Експозицію світлин в'єтнамського майстра сумські танцівники відкрили перформансом. Театр танцю «Пігмаліон», танцівниці «Сіті Денс» та дует хореографів Світлани Шадріної і Андрія Пустовойта відкривають у Сумах виставку в'єтнамського фотографа Трін Хуан Хая, котрий увічнює на знімках балерин. Это тоже уже работа была готовая, которая символизирует вот эту притчу о том, что ничего не вижу, не слышу, не говорю и не делаю зла. Ну, то есть, чтобы мы как бы немножко задумались об этом. Ну и дуэт о любви, отношениях, как бы то, что актуально всегда. Вот, просто это все соединилось в одну общую идею. Вони такі різні, але їх об'єднує любов до танцю. У роботах всесвітньо відомого фотохудожника балет і магічні рухи танцю, що застигли в часі.
Організатори заходу зізнаються, за допомогою інтернету зв'язалися з майстром і попросили надіслати свої роботи. Це один із моїх друзів фейсбучних, которого я, к сожалению, никогда не видела живьем, мы не знакомы в реальной жизни, но он откликнулся на мою просьбу предоставить свои работы для нашего проекта. Танок об'єднує саме цю тезу, хотіли донести хореографи різних колективів, танцювальних жанрів та вікових груп. На думку ж фотохудожника, балет – ідеальне поєднання світла, кольору, мови тіла та безмежної творчості. Ярослава Тюбка, Сергій Митенко, АТВ. Далі дивіться спеціальний репортаж, присвячений ветеранам Великої Вітчизняної війни. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Залишайтесь з нами. До зустрічі.